Приносите весну красную, приносите, а зимочаньку заберите. Тише, тише, а то всю рыбу располохаете. Якую рыбу это мы тебе располохаем? Весну гукать треба, правда, девчата? Да. Якую весну? Як? Весна о зараз йде, ти рибу тут сидиш, як гуртай будеш. Дівчата, ведаєте, що під колом нашого млина водянина шує? Да ти брешеш! Бреша, бреша, неправда, хоче нас так заполохати, дівчата. Дай Богу, вон хрест. І може й правду? Точно правду каже. А хто тобі казав? Моя бабуля розказувала, що першим цар-водяником він був молодим і прихожим хлопцем. Працював він конюхом у пана. Ага. У пана була дочка Марися, прихожа, як зорка. Молодий парубок і паненка покохали один одного. Про гэта даведаўся яе бацька. Дачку вялі выдаць замуж за старого князя, а маладога парубка Яся утапіць у рацэ. У дзень вянчання з князем Марыся з Ясем дамовіліся ўцячы праз раку на чоўне, але стражнікі іх прысцераглі і схапілі. Ясь так моцна трымала Марысю, што ад яе вясельнай кашулі у яго руках застаўся тільки гузик. Точно, точно, Вова. Я вспомнила, еще моя бабуля мне казала, коли идешь купаться, для того, как не потонуть и водяник тебе не утяг, треба до сорочки пришить гузик от весельной кашули, и тогда ты николи не потонешь. Ой, какая сумная легенда. Ну, але, давайте весну будем гукать, как веселей было. Добро, згодны? Згодны. А як я гукаць? Як? Зараз вось прыйдуць наші вось бабулечкі, красатулечкі і раскажуць, як вясну гукаць. А вось яны ўже йдуць. Добрый день вам, добрый день. Тут у нас ось такая спрэчка получается. Як вясну гукалі? Навучыце нас. А як только пташки заспівали, треба йти на узгорок, таку травицю зелененьку хорошеньку шукати і качатися там. Да, і ручейок і грати, співати, танцювати. А карагоди водили? Обязательно і карагоди возили. Ну так давайте в карагод станем. Давайте. Вставайте. А ми посидимо, ждемо. Так, становіться. Ой, ты весна молоденькая, ой, ты верба зелененькая, ой, ты верба зелененькая, як на тобі той волевниця. Дик точно вже весна до нас прийде, як ви думаєте? Прийде, прийде. А
як еще вы весну гукали? Нам надто цікаво с девчатами все ведать, правда, девчаты? Да. Да. Я как была малая еще, я помню, наши мамки пекли из теста пташечок. И мы эти из теста пташечки брали, выходили на улицу, подкидали их вверх, радовались, что уже весна пришла. Ну, потом, конечно, мы съедали эти пташечки, але играли разные гульни, так было весело, мячик брали, скакали. Ну, весну звали, чтобы она хоть и пришла, а то зима-то, ох, надоела своими морозами, снегом, метелью. Так что мы тоже памятаем, как весну встречали. Ой, весна красна, что ж ты нам принесла, а я вам принесла. Ой, весна красна, что нам вынесла? Ой-ой-ой, что нам вынесла? Я вам вынесла тепле літечко. Ой-ой-ой, тепле літечко. Старим Thank you.
Я на хлопцев задивилась, под подлогу провалилась, гуляю я.
мене покорила, як я була молода. А тепер я сама чоловіка нема, а свекрухи не боюся, бо не мати моя. А свекрухи не боюся, бо не мати моя. Ой, це залі люди, що ти тяна вмерла, а ти тяна на печі спитла пизавела. А ти тяна на печі спитла пизавела. Прийшов я, Тетяну ховати, а Тетяна на печі